Миколаєві розпочався продаж ялинок. Миколаївські правоохоронці перевірятимуть законність реалізації хвойних дерев у місті. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Доброго ранку! В Миколаєві розпочався офіційний продаж ялинок. Виконкоп Миколаївської міськради затвердив 125 місць торгівлі новорічними ялинками та прикрасами на території міста. Ринок на Третій Слобідській – одне з місць, затверджених міською владою для продажу ялинок. 17-річний Сергій Коломієць торгує збірними з гілочок ялинками. Каже, для них чіпи не потрібні. Розповів, як правильно обирати ялинку. Це залежить від покупної способності нашого населення, тому що не у всіх людей є можливість купити здорову, гарну ялинку. Ну, також я рекомендую вибирати ялинки не ті, що без чіпів, якщо вони натуральні, цілісні, а вибирати ялинки лише з чіпами, тому що це ви віддаєте свої гроші в державу, а не в карман якомусь бізнесмену. Якщо ялинки ось в'язані, як ось ви можете побачити, то такі ялинки, ну, можете роздивитися. Головне вибирати, щоб ялинка не розсипалася і щоб була не жовта, а гарна і струнка. Наталія Бортник обирає сосну, перевіряє, чи є на деревах чіпи. Зараз вже штрафують, і тим паче тепер сказали, що будуть штрафувати людей, які купили, а не ті, що продають. Так що будемо вибирати з чіпами, з печатями, з усім. На зрізі ялинки має бути печать, а на стовбурі – чіп зі штрих-кодом. Не всі новорічні дерева на Третій Слобідській відповідають зазначеним характеристикам. Продавець спілкуватися з журналістами та пояснити відсутність чіпу відмовився. У нас є документи, я вам не обов'язана предоставити. У нас є документи, не чіповані, все. А чому вони не чіповані? Не розумієте? Сосна була приобретена по договору, не чіпована. Ще одне місце продажу на Шостій Слобідській. 300 ялинок привезли з Новодеської плантації Миколаївського лісгоспу. 35-річний Сергій Літков продає сосни 4 роки. Має документи, які підтверджують їхню легальність. Так, от показуємо, смотрите, щоб бачили, да? Тобто, от є квитанція про те, що вони куплені, ці ялинки, підтверджуючі. От є товарно-транспортна накладна, про те, що як вона була, яким образом сюди доставлена. От видаткова накладна. Договор між продавцом і нами. І по поводу вивозу мусора. На ялинках Сергія Літкова немає чіпів. Чоловік пояснив, чому. Чіпи. Тобто, зразу об'ясняю, виникає у людей вопрос, чому не висять на ялинках. Демонструю, чому не висять. При вас ламаємо. Тобто, що відбувається з чіпом? Коли ми його закручуємо, то есть, ви поняли, да? То есть, он ламається. Він просто ламається і крошиться вот таким от образом. То есть, з чим це зв'язано? Ну, я так думаю, що, скоріше всього, що холодно, просто пластмаса некачественна, поэтому не получается його фізично прикріпити її на ёлку. Ну, не є. То есть, чоловік, коли требует, ми предоставляємо, ну, не требует, вернее, кожному чоловіку даємо чіп для того, щоб чоловіку достовірився, що вони є. Деякі миколаївці перевагу надають штучним деревам. Нам жалко. По-перше, я з лісу, я дуже жалію. По-перше, я з лісу. Я дуже жалію ліс і тому вважаю, що рубати не можна. Ну, в принципі, якщо посадки спеціальні для цього, то можна. Вартість новорічних дерев у місті варіюється від 70 гривень до 1000, залежно від їхньої висоти та пухнастості. Володимир Юрковський обирає сосну. Каже, для пенсіонерів ціни зависокі. Ну, звісно, для нашего уже возраста, конечно, это дорого 700 гривен, поскольку пенсия-то у нас там 1600. Ну, звичайно, для нашого вже віку це дорого 700 гривень, оскільки пенсія у нас близько 1600. І як платити 700 гривень за ялинку? А до ялинки ще потрібно додати якийсь холодець і голубці, тому це дороговато. На сьогоднішній день багато людей похилого віку купують гілочки, тому зараз великий ажіотаж за гілочками. Деякі продавці роздають гілочки безкоштовно. Гілочки, ялинки ми роздаємо пенсіонерам. Ну, дітки, які мами приходять з дітками, теж просять, ми віддаємо.
Ну, просите, віддаємо, щоб це саме. Не жалко гілочки там, господі. Так нормально. Продаж новорічних дерев триватиме до 31 грудня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Гарного дня!